Про події 18 лютого в подробицях готові розповісти наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Вітаю! Українська історія, втрати війни, кошти на реабілітацію, центр для військових, обережний вірус, спалах гепатиту А. Децентралізація, об'єднуватись чи ні? Стан автошляху, аварійні дороги, масштабний проєкт, берегоукріплення річки. Мільйон дітей у зоні АТО потребує невідкладної допомоги. Такі дані наводить Дитячий фонд ООН в Україні. Близько 200 тисяч дітей досі проживають у межах 15 кілометрів від лінії конфлікту на сході України і наражаються на загрозу постраждати від мін та нерозірваних боєприпасів. А 12 тисяч живуть у населених пунктах, що зазнають обстрілів щонайменше раз на місяць. За даними фонду, тисячі дітей були позбавлені можливості відвідувати школу на сході України через посилення бойових дій на початку лютого. Щонайменше 5 шкіл і 2 дитячі садочки були пошкоджені внаслідок інтенсивних обстрілів. 11 шкіл довелося закрити. Понад 2600 дітей з 13 шкіл в районах, що контролюються урядом України на Сході, постраждали від різкої ескалації бойових дій разом із сотнями інших дітей зі шкіл на неконтрольованих урядом територіях. За минулу добу у зоні АТО поранено 4 українських військових, один загинув. Від осколкового поранення загинув і український волонтер. Російські найманці знову обстріляли житловий сектор Авдіївки. Внаслідок обстрілу постраждало кілька цивільних осіб, один чоловік загинув. Поранення отримали і двоє дітей. Пошкоджено приватні помешкання, багатоквартирні будинки та школу. Порушено електро- та газопостачання у кількох районах міста. Сидел сначала на диванчике, лежал тихонько. Собирался на работу, я такси работал. Встал на кухню, вышел на кухню, и может, это мне повезло, скажем так. Больше, что я не знаю, взрыв. Главное, живой. Это у соседа дети пострадали. Пожалуйста, помогите моим соседям с восстановлением документов, потому что 4 человека остались без документов в связи с этой трагедией. Он просто-напросто ветеран, инвалид. Это посмотрите, что с его паспортом. Обложка вообще сгорела. За 3 роки протистояння війна забрала життя більше 10 тисяч українців. Загинули діти, інші залишились сиротами. Поранення отримали більше 20 тисяч людей, і це тільки офіційні дані. Сотні тисяч українців стали переселенцями та біженцями. Це кадри останнього прощання із загиблими в Авдіївці. Війна на сході України, про яку європейські та світові ЗМІ згадують дедалі рідше, за 3 роки протистояння забрала життя майже 10 тисяч людей. Поранення отримали понад 21 тисяча, сотні тисяч українців стали переселенцями та біженцями. Це кадри останнього прощання із загиблими в Авдіївці. Почалося протистояння навесні 2014 року після захоплення Росією Криму у відповідь на Майдан та Революції Гідності, а також серії проросійських виступів на сході України та проголошення так званих ДНР та ЛНР, які називають терористичними організаціями. Хто вони? Росіяни. Тоді ж на запрошення уряду України була створена спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, покликана звітувати про ситуацію із дотримання прав людини та гуманітарну ситуацію у Донецькій та Луганській областях, окупованому Криму та по всій території України. Її звіти також є ключовим у ухваленні рішення Ради Європи та ООН. Режим припинення вогню існує лише на папері. У вересні 2014 року у Мінську було підписано першу угоду про припинення бойових дій на Донбасі. Воно протрималося лише кілька тижнів. У лютому 2015-го нова Мінська угода, але і вона не змінила ситуацію на сході України. А нещодавне загострення в Авдіївці поклало край усім сподіванням на мирне врегулювання найближчим часом. Війна на сході України отримала назви гібридної, неоголошеної тощо, оскільки Росія досі не визнає факту своєї причетності. 18 лютого, 2 роки тому, українські військові покинули Дебальцеве з великими втратами. Країна почула про Дебальцівський котел на початку лютого, коли бійці опинилися в оточенні ворожого війська, яке
яке крок за кроком звужувало кільце навколо населеного пункту, і в кінці кінців сили АТО отримали наказ залишити Дебальцеве. Тих, кого вже поруч немає, героїв, які полягли життя за Україну, військовослужбовців 128-ї гірсько-піхотної бригади вшанували хвилиною мовчання. Хвилина мовчання, гімн України в виконанні оркестру. Так розпочалися урочистості з нагоди другої річниці виходу із Дебальцева. Пригадали події дворічної давнини. У залі більшість бійців легендарної 128-ї бригади – безпосередні учасники Дебальцівського котла. Кожен день смерті, кожен день поранені, евакуація. За сутки до 70 обстрілів – це не просто там, що одна бомба впала, а повністю земля як холодець ходила. Бліндажі, стіни, все сипало зверху. Дуже чекали 10 чи 11 числа перемир'я. Перемир'я тривало десь 4 чи 5 годин. Коли виконуєш завдання на полі бою, то ти не задумуєшся над тим, чи страшно тобі чи ні. А коли вже приходиш звідти, то вже дійсно задумуєшся, де ти був і що могло бути. На той час треба було виконувати завдання і думати про тих людей, що заради кого ти це робиш. Герої та, власне, події дворічної давнини у Дебальцеві вже стали частиною історії країни, які потрібно знати та вшановувати. Фактично, якщо так розібратися, це була одна з найбільш таких потужних військових операцій, бойових дій, які відбувалися на сході нашої держави за майже вже 3 роки війни. Ще раз кажу, ми не умаляємо там достоїнства Донецького аеропорту, там захисників Авдіївки, Промки, але такого масованого наступу противника з застосуванням бронетехніки фактично не було за всю війну. Тому ці події, вони неоднозначні, і ці події потрібно про них пам'ятати. Орденами Богдана Хмельницького відзначили 5 військовослужбовців. Також вручили бійцям медалі за військову службу, відзнаки та грамоти командувача військ оперативного командування. Волонтери, в свою чергу, подарували мармурову ікону, зроблену руками бійців АТО, родині загиблого у Дебальцевому Романа Чорнобая. Роман йшов з життя. Він захищав свою Україну, свою землю, свій народ. Щоб над всіма нами було мирне небо, щоб жили в мирі і спокої наші діти, наші онуки. І прошу, пам'ятайте про Романа, не тільки про Романа. Він залишив свою сім'ю, свою дружину, сина і матір, які потребують уваги і підтримки. Вічна пам'ять героям України! Слава Україні! Сотні журналістів постраждали за час подій Євромайдану, і жоден із цих злочинів не розкрито. На цьому наголосили учасники прес-конференції Національної спілки журналістів України. За даними моніторингу, який проводить спілка, протягом листопада 2013-го, лютого 2014-го року 271 вітчизняний та іноземний журналіст був побитий. Було зафіксовано 9 арештів та затримань працівників ЗМІ, 14 нападів на редакції медіа, 31 випадок погроз працівникам ЗМІ фізичною розправою. Крім того, у лютому 2014 року в Києві загинули 2 журналістів. Жоден з цих злочинів не розкритий по сьогоднішній день. 20 лютого – вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. В цей день проведення розважально-концертних та спортивних заходів заборонено. Тому усі підприємства, установи та організації повинні скасувати масові заходи розважального характеру, а місцеві телерадіокомпанії – внести відповідні зміни до своїх програм. Заходи із вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні відбудуться в Ужгороді в понеділок, 20 лютого, на площі Народній, перед будівлею облдержадміністрації. Кожен бажає зможе запалити лампадку в пам'ять людей, що віддали своє життя за Україну під час Революції Гідності. Початок заходів о 16-й годині. У Мюнхені 18 лютого відбудеться зустріч нормандської четвірки, участь в якій візьме і міністр закордонних справ міжнародного розвитку Франції. У МЗС Франції заявили, у той час, коли напруженість на сході України залишається на високому рівні, особливо навколо міста Авдіївка, реалізація Мінських угод залишається пріоритетним завданням. Міністри обговорять конкретні заходи щодо поліпшення ситуації в галузі безпеки, в тому числі щодо подальшого розведення сил уздовж лінії зіткнення.
Припинення вогню має сприяти здійсненню гуманітарних заходів, таких як відкриття додаткових пунктів пропуску та відновлення критично важливої інфраструктури для місцевого населення. Особливу увагу буде приділено обміну ув'язненими, яка є свідченням довіри між сторонами, додали у французькому зовнішньополітичному відомстві. Вказано, що Франція зберігає свою прихильність ролі нормандського формату для реалізації Мінських угод, які є єдиним шляхом до мирного і міцного врегулювання кризи між Росією і Україною. Міжнародний валютний фонд погодився скасувати вимогу про підвищення пенсійного віку. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, підвищення пенсійного віку в Україні не буде, адже МВФ погодився скасувати цю вимогу. Водночас голова уряду пообіцяв, що вже цього року займеться підвищенням пенсії. Тарганина кухні та подовжувач з оголеними дротами у камері для неповнолітніх в'язнів. В Ужгороді ув'язнених тримають в нелюдських умовах. Прокуратура перевірила Закарпатську установу виконання покарань номер 9, яка знаходиться в обласному центрі. В ході перевірки було встановлено, що тримати в таких умовах дітей небезпечно. На кухні та в кімнатах цілковита антисанітарія. По їжі повзають таргани та інші комахи. Особисті речі та харчі неповнолітні змушені тримати на брудній підлозі. Були виявлені оголені електричні прилади, які небезпечні для життя. Несправна каналізаційна та вентиляційна система, а медики не обстежують дітей взагалі в той час, коли фельдшер має оглядати неповнолітніх хоча б раз в тиждень. Тримати в нелюдських умовах дітей – це суворе порушення законів України. В області ніяк не можуть знайти кошти на будівництво спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО. Тож відкриття центру під загрозою. Подробиці у наступному сюжеті. Куди рухатись далі у будівництві спортивно-реабілітаційного центру інвалідів та учасників АТО, який вже протягом не одного року залишається тільки мрією, ініціатори його створення, представники обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату, вирішували під час зустрічі з чиновниками облдержадміністрації та Ужгородської міської ради. Останніх представляв міський голова, який зауважив на дотриманні всіх умов з боку мерії. Всі зобов'язання, які брала на себе міська влада, вона виконала, вона передала довгострокову оренду за 1 гривню цей об'єкт разом з земельною ділянкою. І в минулому році прийняла участь у співфінансуванні цього проєкту. Згідно бюджетного кодексу, участь в таких проєктах у співфінансуванні міська влада приймає на рівні 10%. Значить, 90% фінансує фонд регіонального розвитку, 10% – міська влада. Проєкт будівництва спортивно-реабілітаційного центру був оцінений в 36 мільйонів. З них у 2016-2017, згідно документів, передбачається фінансування з місцевих бюджетів, а саме з обласного та міського – 7,5 мільйонів гривень. Також суму повинен виділити фонд регіонального розвитку. Решта – 21 мільйон – це інвестиційні кошти. Однак наразі все це тільки на папері. По співфінансуванню, оскільки регіональний фонд розвитку виділив тільки мільйон, наше співфінансування склало 100 тисяч, 1 900 000. Ми просто виділили з міського бюджету на розчистку цього об'єкту. Область так само, воно то не йде як співфінансування проєкту, воно йде 500 тисяч, просто як інша субвенція місцевим бюджетам. Чиновники попереджають, чекати виділення коштів з фонду регіонального розвитку потрібно не скоро. Однак навіть із ними спортивно-реабілітаційний центр не матиме шансів на відкриття. Інвестиційна частка в розмірі 21 мільйон гривень, яку ще 2 роки тому обіцяла Японія, наразі себе вичерпала. Сьогодні інвестори можуть виділити тільки кошти для необхідного обладнання, а це близько 9 мільйонів гривень. Де шукати решту, ініціатори створення центру не знають. Зараз грантовські кошти дають лише на обладнання, утримання, на разне, бо вони не будуть давати на будівництво. Зрештою, сторони домовились спільними зусиллями шукати інвестиційні кошти, оскільки без них спортивно-реабілітаційний центр, згідно прописаного договору про будівництво, не може отримати фінансування навіть із інших джерел, а саме місцевих бюджетів та фонду регіонального розвитку. В селі Худлєво Ужгородського району більше 10 дітей опинилися на лікарняному ліжку через вірус гепатиту А. Першими захворіла малеча у місцевому дошкільному закладі, а згодом хвороба поклала на лікарняні ліжка й учнів школи. Хоч зараз у школі навчання і триває, масові заходи тут не проводять. І діти, і вчителі ознайомлені з методами профілактики вірусного гепатиту А. Перш за все, ретельно миють руки. Нещодавно в закладі виявили кілька випадків жовтяниці. На даний момент сьогодні 3 учнів хворих. Це учні із сімей,
де хворіли їхні братики молодші, які ходять у дитячий садочок. Братики похворіли хто в листопаді, хто в грудні, хто в січні. А тепер хворі уже ці наші учні в першому А-класі і двоє в четвертому А-класі. Хворі діти нині перебувають на стаціонарному лікуванні. Місцеві медики постійно слідкують за станом здоров'я інших дітей. Санстанція нам висилає електронкою припис. Тут по пунктах пописано, що треба робити. Це знайомо всім, завідуючим садикам, директорам шкіл, медики це контролюють. Значить, найперше, санстанція приїжджає і обробляє приміщення класне, де навчаються учні. Шкільні коридори обов'язково обробляють, туалети обробляють. Обов'язково шкільну їдальню. А от місцевий садочок закритий на карантин. Першими почали хворіти на гепатит А в Худлюві саме дошкільнята ще восени 2016-го. В січні, коли заклад відкрили після карантину через ГРВІ, знов зафіксували спалахи жовтяниці. Тож ДНЗ закрили знову. На жаль, наше законодавство чомусь воно може в тому плані недосконале, так як на гепатит немає такого положення, що закривати садочок на карантин. При гепатиті. Згідно заяви батьків, звернення в сільську раду, вже я, як керівник установи, прошу продовжити дію карантину, щоб, якщо в його інкубаційний період до 60 днів, значить мої діти ще можуть, ті, які хворіли, не можуть знову прийти мені сюди. Як кажуть фахівці, в області найчастіше хворіють жителі гірських районів – Тячева, Грахова, Нуї, Ужгородщини. З вересня по теперішній час 14 підтверджених. З них було 3 активно виявлені, тобто контактні були обстежені діти в сім'ях. Шли сімейні вогнища, по 2-3 чоловіка в сім'ях хворіють діти. Цей район у нас ендемічний по захворюваності, часто там вірусні гепатити реєструються от іменно на території Анталівців, Верхнє Солотвино. Ну, була закуплена відділом охорони здоров'я по програмі імунопрофілактики в районі вакцина проти гепатиту А було виділено. Ну, батьки спочатку відмовлялися від щеплень дітей. Наразі карантин садочку триватиме до 1 березня. Санепідеміологи провели усі профілактичні заходи та взяли проби води. Та поки джерело збудника вірусу не знайшли. У нас недавно був паводок, і він ще практично може і не закінчиться, тому що, навірно, прогнозують і дощі, і ще снігу багато, так що затоплення можуть бути. Так що наголошую на тому, це перше – особиста гігієна, і друге – вживати для харчування, для пиття тільки кип'ячену воду. Тож, щоб убезпечити себе від недуги, медики радять закарпатцям бути вкрай обережними та слідкувати за гігієною. Поки в Перечинській та Іршавській громадах готуються до виборів депутатів та голови, в деяких селах процес децентралізації гальмується. Чому не поспішають об'єднуватись окремі населені пункти – дивіться далі. Село Кострино хоч не багате, але і бідним не назвеш, каже голова села. Із заправками не пощастило, втім не акцизом єдиним. Тут живуть за рахунок інших надходжень із бюджету. Бюджет сільської ради поповнюється за рахунок земельного податку, податка на нерухоме майно, це такі податки, які з іночинного законодавства, малі податки з іночинного законодавства у нас. У нас на території сільської ради є 4 бази відпочинку. Кошти виділяють на все потрохи. По можливості латають дороги, беруть участь і у європейських грантах на умовах співфінансування. Ми зробили вуличне освітлення на суму 160 тисяч. 20% сільська рада, а другі громада 10% і всі кошти другі були за єврогрант. Та грошей ніколи достатньо не буває. Багато робіт з благоустрою ще потрібно виконати. Якби вдалося об'єднати з кільком селам, надходжень вже до спільної скарбниці стало б набагато більше. До тої територіальної громади будуть уходити по перспективному плану Солянська сільська рада, Костринська сільська рада, Міщанська сільська рада і Лютянська сільська рада. Лютянська сільська рада – то велика сільська рада, і вони ставлять за мету, що вони не можуть заприєднувати, наприклад, великого села до малого села. Але у нас, як кажуть, природно склавшися така ситуація, що ми ближе 15 кілометрів до районного центру.
Варто покращувати інфраструктуру і в сусідніх селах, адже дороги тут не в найкращому стані. В селах Костринська Ростока, Вишка та Люта автошляхи не бачили ремонту вже давно. Втім, в цих селах об'єднуватись не поспішають. Тут 12 депутатів, там 4-5 схвалюють це об'єднання. Якщо взяти Люту, Вишку, Костринську, Ростоку, Кострину, то найбільше то податки збирається в Вишці з тих усіх сільських рад, а якщо буде то об'єднання, то центр громади буде в Кострину. Поки за об'єднання лише Костринська громада. Голова цього села каже, це пішло б на користь і іншим населеним пунктам. Не бачить підстав для тверджень, що кожне село буде тягнути ковдру на себе. Адже кількість депутатів громади буде пропорційною до кількості населення кожного села. Депутати від кожної громади будуть відстоювати свої інтереси, навіть своїх територій. Їх буде більше, і вони будуть, як кажуть, приймати всі рішення сесії виконкому в користь, будемо говорити, даних якихось питань. Тож, очевидно, попереду ще чимало обговорень та громадських слухань. Втім, яке рішення приймуть місцеві жителі, покаже час. Черепно-мозкові травми, переломи, забої. Такі травми отримали семеро постраждалих у ДТП в Ужгородському районі на Закарпатті. Про це повідомила речниця Національної поліції в області Ганна Дан. Лікарями діагностовано у трьох потерпілих переломи ключиць, у одного – забій грудної клітки, у двох осіб закриті черепно-мозкові травми, забій голови, один потерпілий із скальпованою раною суглобу. Відомості про події внесено до журналу єдиного обліку звернень громадян. Згодом подію класифікують та внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини та причини ДТП встановлюються. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що транспортний засіб рухався з Ужгорода в Тячів. Водій пояснив, що з'їхав з дороги та перекинувся в кювет через те, що його під час руху трасою Київ-Чоп підрізав автомобіль. За словами чоловіка, який керував автобусом, машина, яка стала винуватцем аварії, не зупинилася і зникла з місця події. У якому стані дорожнє покриття в одному із сіл Іршавського району, коли востаннє ремонтували дорогу у селі Суха, дивіться у наступному сюжеті. Намагаєшся об'їхати одну яму, потрапляєш в іншу. Саме так доводиться водіям їздити по дорозі в селі Суха Іршавського району. Зі сніговим покривом тут зникає і асфальт. Кермувальники не на камеру, хто подумки, а хто в голос, лають відповідальних за дорогу посадовців. Проблема з покриттям в цьому селі актуальна щороку. Дорожники цією ділянкою не займаються. Єдині, хто це робить – жителі, які своїми силами та своїм коштом час від часу засипають вибоїни. Зараз виникло питання звернутися до губернатора, а також до обласної ради, щоб вони включили перелік об'єктів, хоча б такі частини дорог, що люди отримують вже протягом 20 років самі, тому що держава не виділяє кошти на цю дорогу. Дорога, яка знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, але туди не заїжджає, ну, як вони по центральних їздять, сполучення Свалява і Іршава, а вже такі, як, наприклад, у Суху, маємо дві села, або в Лисичі, то вони заїжджають на ремонт дороги, не виділяють кошти. Село Суха підпорядковується Броньківській сільській раді. Там кажуть, найбільше руйнують дорогу великогабаритні автомобілі, які часто можна зустріти в селі. У службі автомобільних доріг Закарпаття тим часом зазначають, що їм цього року мають виділити чималі кошти на утримання шляхів. Цього року нам обіцяють вперше за останні там десятки чи там 20 років серйозне фінансування, яке може відбутись цього року, це приблизно біля мільярда. Водіям набридло слухати і обіцянки від нас. Якщо цього року уряд нас не підведе, ми побачимо реальні здвиги у наших напрямках дорожніх і практично всій дорожній галузі буде набагато краще. Якщо фінансування буде не тільки на папері, але й в реальності, і кошти все ж таки будуть використані за призначенням, є надія, що дороги потрохи приводитимуть до ладу.
17 лютого профільна комісія відвідала полігон твердих побутових відходів біля села Барвінок. Під Ужгородське сміттєзвалище хочуть ще до 10 гектарів земель запасу району. Зараз полігон практично вичерпав свій ресурс. На звалище біля Барвінка звозять побутові відходи не лише з міста, а й з усього Ужгородського району. Зі сміттєзвалищем зараз потрібно вирішити кілька питань. Провести рекультивацію нині діючого, його площа близько 3 гектарів, пройти численні процедури оформлення нової земельної ділянки і почати роботи з її облаштування, а також вирішити, що ж робити зі сміттям, поки запрацює новий полігон, знайти інвесторів для сучасних, безпечних для довкілля й економічно вигідних технологій переробки. Береги Хустця продовжать укріплювати і цього року. Про це повідомили у Хустській міській раді. Торік розробили відповідний проект, вартість якого сягає 65 мільйонів гривень. Більше про це в сюжеті Вікторії Василинець. Якщо говорити про регулювання русла Хустець в цілому, то в свою чергу цей об'єкт був розбитий на 3 такі діляночки. Перша ділянка, яка йшла верхня частина від поліції, це від 900-річчя Хуста вулиці вверх. Друга частина, яка йде відповідно від 900-річчя Хуста вниз до вулиці Івана Франка. І третя ділянка, яка вже йде від вулиці Івана Франка, відповідно до вулиці Шевченка. Розпочали укріпляти береги місцевої водойми, що протікає майже через усе місто з другої частини проекту, тобто у парковій зоні. Чому так? На це запитання відповідь очевидна. Як пояснив Іван Федько, без цих робіт було б неможливо розпочати реконструкцію парку. Такої ж думки і головний архітектор. Хочемо ми того чи не хочемо, але річка Хустець стала частиною центрального міського парку, так само, як і пішохідні доріжки, як фонтани, все інше, що ми маємо у міському парку відпочинку. Тобто разом з тим всім вона також є архітектурною привабливістю цього об'єкту в цілому. Загалом роботи велися тут не один рік, позаяк їх то відновлювали, то припиняли. Цей проєкт дійсно був дуже тривалим. Декілька разів він коригувався, виходячи вже від змін цільової політики, додаткові роботи, коригування – це берегоукріплення, встановлення додатково захисних відповідно огороджувальних елементів і так далі. Наразі там залишилося останні штрихи до виконання робіт, і ця ділянка берегоукріплення, вона вже в стадії, кажімо, завершення. За проектом висота оновленої підпірної стінки сягає 4 метрів, що, власне, дозволяє захистити від переливу води під час паводків. Загальна ж довжина таких стінок – 482 метри. Береги Хустеця продовжать укріплювати і цього року. Йдеться про третю частину проекту, а це від вулиці Івана Франка, тобто від мосту поблизу місцевого суду, аж до вулиці Шевченка, де неподалік залізна дорога. Торік розробили відповідний проект. Проект потужний, він сягає порядку 65 мільйонів. Включає він в себе відповідно демонтажні роботи тих берегоукріплювальних елементів, які зараз є, встановлення берегоукріплення по всій ділянці, винос мереж електропостачання, тому що там йде кабельна мережа, винос лінії газопостачання, лінії зв'язку, відповідно будівництво 2 каналізаційних мереж для відведення. Крім того, проектом передбачено й будівництво потужної мережі водовідведення. Обов'язково ця річка стане, я в тому впевнений, стане і такою родзинкою міста. Наразі ж водойма, де ще не реалізовано проєкт і не проведена так звана реконструкція підпірних стінок, більше схожа на каналізаційні стоки та місце накопичення мотлуху. Однак незабаром усе повинно змінитися. Принаймні так обіцяє міська влада. Святковий концерт, присвячений коханню, відбувся в Мукачівському кооперативному коледжі. На свято запросили і фіналістку шоу «Голос країни діти», а також танцювальний колектив «Артлайн». Які подарунки отримали закохані пари – в наступному сюжеті.
До Дня Святого Валентина у Мукачівському кооперативному коледжі відбулося шоу «Шість причин закохатися». Головними героями дійства стали 5 пар закоханих, які змагалися між собою за здобуття 5 різних титулів. Сьогодні ми стали свідками романтичного шоу «Шість причин закохатись», присвячене чудовому святу – Дню Валентина. Брали Валентина та Валентину коледжа. Пари пройшли 6 етапів змагань, де спочатку показали, що для розуміння закоханим не потрібні слова. Продемонстрували свої вокальні дані та артистичність. Змагались на швидкість та доводили, наскільки добре знають один одного. Також студенти усього коледжу змагались за звання найкращої валентинки та обрали міс чарівність та містера досконалість. Кохання – це святе почуття, яке заслуговує на свій день, на своє свято. Сьогодні у нас було проведено у коледжі флешмоб під назвою «Теплий поцілунок зими». Конкурс креативних валентинок. За кількістю валентинок ми визначали місця рівність та місць досконалість коледжу. На свято були запрошені гості, суперфіналістка шоу «Голос країни. Діти» Іванка Решко та танцювальний колектив «Артлайн». Також з гумористичними номерами на сцені виступали самі студенти коледжу. На дворі ще зима, але у серці вже постачалася весна. На сьогодні у коледжі навіть повітря пахне коханням. Тому хочу привітати всіх з Дня Святого Валентина, побажати всім кохання, щастя, взаємопорозуміння. Пари отримали титули, гості та глядачі подивились шоу, яке підготували студенти разом з викладачами, та зробили фото на згадку біля спеціальної фотозони. На завершення всіх чекав солодкий подарунок – торт у вигляді сердець. Події тижня підсумуємо в інформаційній програмі «7 днів» з Вікторією Росул. Коротко, про що йтиме мова, дивіться в анонсі. Розподілили землі військовослужбовцям, медична реформа, госпітальні округи, сміттєва проблема, утилізація відходів. На цьому новини добігли свого кінця. Випуск підготувала Анна Товт. Дякую, що дивилися. На все добре.